Привіт! Сьогодні добралася до монтажу відео і хотіла показати, як взагалі пересилати кошти по PayID на Binance. Ви пам'ятаєте, як це робити? Нагадую, хто таке ще не робив. Зараз там повно акцій, якісь просто спамлять. Але основне – це ми переходимо. І можемо відправляти по електронній пошті, по мобільному телефону або по PayID. Само на Bybit, можливо, хтось не знав, ми так само можемо пересилати без комісії наші кошти. Переходимо в гаманець, відправити монету, вибираємо, яку ми хочемо надіслати. І зазвичай ми використовували OnChain, зараз використовуємо внутрішній переказ. Можемо відправити як по електронній адресі, так по мобільному. Зазначаєте суму і відправляєте. Як бачите, комісія також нуль. Як завжди, підтверджуємо транзакцію. Готово. Переказ на Bybit приходить миттєво, так само, як і на Binance по PayID. В телеграм-каналі, так і на ютубі є купа навчальних відео, які згодяться як новачкам в крипті, впевнена, так і олди знайдуть корисну інформацію. Ваша підписка та лайки завжди дають натхнення. Тому дякую, що додивились відео. Всіх обіймаю!